Yes, Bakianie. Райдужні рейнджери. Відчуття падіння. Автор сценарію Гас Константеліс. Але яма велика, і без допомоги не вибратись. На щастя, я знаю, кого туди послати. Розі – сила наснаги. Анна – сила тварин. Пепер – сила невидимки. Пепер, все в порядку? Так, просто я читала, що провали ростуть і затягують щось нове, як у рейнджерів. Не хвилюйся, Пепер. Ми з Розі весь час будемо поряд. Якщо хочеш, Пепер, я можу відправити іншого рейнджера. Ні, я райдужний рейнджер. Я все зможу. Я знаю, зможеш. Готові рейнджери? Рейнджери готові! Вперед, рейнджери, вперед! У мою зміну коні не застряють! Візьми скутер, Флуфа! Друзі, чекай! Розі, обережно! Якщо земля осіла, вона може... осідати ще. Ми в нормі! Я зроблю! Сила на снаги! Добре, так?
високо, щоб вона вибралась. Справді? Добре, поки пущу, придумаю щось інше. О, ні. Вони кажуть, що злякалися, треба їм допомогти. Ану ні. Обережно, добре? Це містер Рюкзачок. Він робить усе краще. Ні. Анно. Ласкаво просимо. Справжня вечірка. Не бійтеся, Пепер і Флуф витягнуть нас звідси, так? А тож, мені потрібен план. О, станьте одне на одного. Флуф? Один на одного? Так, драбинкою. Один на плечі іншого, зверху наступний. Але там рейнджери і коні. Ставати драбинкою – погана ідея. Не знаю. Думаю, це театрально. О. Ну, мої ще трошки, лошадко. У тебе вийде. Тримаю. Є. Стали драбинкою. Лошадко знаходиться низько. Я знаю, що робити, але не хочу цього. Розумієш? Гайда. Ах, прошу, прошу, прошу. Обережно, Флуфе. Я дуже не хочу впасти. Флуф. Так, хапайся за нього і тримайся міцно. У тебе вийде. Тягнися вище на 3, 2. Гадаю, тобі треба нахилитися, Пепер, і Флуфу теж. Я геть цього не хочу. Ти потрібна малюкові, Пепер, усім нам. Добре, я зроблю. І ще трохи, Пепер. Гаразд. Ні, о ні, він вислизає. Ні. О. Ви в порядку? Що це було? Та нічого особливого. Яма стала ще глибше, от і все. Глибше? Що ж робити? Що ж робити? Що робити? Добре, обвал ґрунту, обвал ґрунту. Що я читала про обвал ґрунту? Як з ям вибираються люди? Драбина, довга, довга драбина. Ні, немає драбини. Коні лазять по драбинах. Ні, драбини немає, тож не годиться. Пандус, пандус, довгий пандус. Кінь по ньому піде? А тож, усі ходять по пандусу. Годиться. Я викопаю пандус зверху аж до самого низу ями, де вони всі. Я не зможу сама викопати пандус. Ніхто не зможе. Розі може. Розі! Розі, треба викопати довгий пандус, щоб усі вибрались. Лише ти це зможеш. Бери мене за руку і вибирайся. Звісно ж. Яма стала глибшою. Як вона дістане? Один на одного. О-о-о! Так у нас нічого не вийде. Потрібен інший план. Але який план, Розі? Я не знаю. Я знаю, що робити. Я спускаюся вниз. Пепер, ти впевнена? Ти ж не любиш тісний простір. Я знаю. Та треба підняти Розі, щоб вона усіх витягла. Ми це зробимо, якщо я до вас приєднаюся. Почнімо. Тут затишно. Домашня фортиця. Те, що мені треба. Так. Сила на снаги. Будую пандус. Оце буде моя лопата. Копайно, рейнджери.
Летій нагору. Мама кінь, лошадко, Анна. Ей, Пепер. Що? Молодець, рейнджери. Ти вчинила хоробро. Дякую, Розі. Закидайтеся на яму, будь ласка. Камінням, щоб вода не вимила. І земля не просіла. Які ж вони щасливі! Як це мило! Ми йдемо, шкода! Та добре, що вони вільні! Думаю, все вийшло. Місію виконано, рейнджери. Прямуємо додому. Далі грізі та не